на 777 пригоди всім. Таурус в обмін на Шторм Шедоус. Байден буде дебатувати з Трампом, а може і ні. Відповіді на ці питання міжнародні, а також на те, як сильно зараз закручують гайки українцям на тимчасово окупованих територіях російські окупаційні представники кремлівського режиму напередодні їхніх так званих псевдопрезидентських виборів, будемо говорити упродовж цієї години. Її ще проведу з вами я, Ірина Узлова, Богдан Ферен, Сергій Хлань. Дуже цікаві гості у нас будуть, з ними про це все детальніше і поговоримо. Що ж, і поки Шольц мене Таурус і не знає, за що їх виторгувати, чи як із своєю якоюсь страхом, боязню домовитися, більш рішуча Велика Британія. Отак, Франція, бачите, Велика Британія, вони просто зараз стають не лише фронтменами допомоги Україні, а й справжніми лідерами вільного демократичного європейського сегменту світу. Ну і на фоні, друзі, затримки і ось цих теж внутрішньополітичних коливань Сполучених Штатах Америки перед їхніми президентськими виборами, які, звісно, там справжні, не такі, як в Російській Федерації, але, тим не менше, створюють теж умови передвиборчої гонитви і умови спекуляцій, маніпуляцій передвиборчих різних ходів. Ми стаємо заручником у цієї ситуації, допомоги немає, але на фоні ось таких коливань і самі Сполучені Штати дещо втрачають бали, як світового рішучого лідера. Байден, виступаючи перед Конгресом, каже, історія все запам'ятає, історія все бачить, і не треба так робити, треба бути рішучими, показувати, що ми нікуди не підемо Путіну, я нікуди не піду, говорить Байден. Ну, але тим не менше, поки одні говорять, інші роблять. Таурус в обмін на Шторм Шедоу для України. Британія знову, це, до речі, не вперше лунає ця ініціатива, запропонувала ракетну угоду, так звану. Велика Британія готова до тісної, більш ніж тісної співпраці з Німеччиною для того, щоб допомогти Україні саме тим, чого ми так потребуємо. Про це говорить міністр закордонних справ Британії Девід Кемерон в інтерв'ю журналістам. Велика Британія допускає кільцевий обмін ракетами з Німеччиною з метою допомогти Україні, зокрема, Лондон може відправити нам Шторм Шедоу, а натомість отримати від Берліна Таурус. І знаєте, напередодні, під час нашої щоденної рубрики із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко, яку ви можете подивитися на Ютубі Західнету і на Ютубі 24, друзі, заходьте, підписуйтесь, завжди раді кожного бачити в нашій інформаційній команді. Ми говорили, що Британія, міністр оборони якої Гранд Шапс, напередодні виступаючи на Михайлівській площі в Києві з візитом, перебуваючи, говорить, що час рішучих дій настав, і я тут, щоб збадьорити, просто прокинутися, допомогти цивілізованому світу і зрозуміти, що час діяти, Британія може нам дати Шторм Шедоу дальністю 450 кілометрів. І тоді у того Кужугетовича Шойгу, який називає їх Шторм Шедоус, повилазить все просто. Такі і очі на небо, а кримський міст його теж порушиться просто отам в безодню. Тому такий кільцевий обмін, насправді, він міг би бути і непоганим, тому що Шторм Шедоус є теж далекобійної, далекого радіусу дії. Так от, повертаємось до заяви Девіда Кемерона. Говорить він, міністр закордонних, це вже справ Великобританії, про те, що потрібно посилювати співпрацю, щоб допомагати Києву по всіх параметрах. В інтерв'ю Süddeutsche Zeitung він розповів про те, що Лондон готовий до угоди з Німеччиною щодо далекобійних ракет. Вже не просто пропонує, навіть має цілу угоду. І готові Великій Британії розглянути всі варіанти, щоб домогтися максимального ефекту для України. Але не будемо повідомляти жодних подробиць і не розповімо нашим опонентам, що ми плануємо, пояснив дипломат. При цьому він відкинув побоювання, згідно з якими передача крилатих ракет може призвести до ескалації буцімто війни. Кемерон відкинув побоювання, що це може призвести до ще якихось більш агресивних дій зі сторони Російської терористичної федерації. Бо ми ж з вами бачили усе. Бачите, як пише CNN, що, очевидно, Путін розглядав можливість удару тактичною ядерною або бойовою ядерною зброєю ще в 2022 році. Девід Кемерон говорить про те, що цілком можливо встановити обмеження на використання цієї зброї, щоб гарантувати, що вона жодним чином не сприяє ескалації, додав міністр і підкреслив, що Британія довіряє Україні. І немає підстав не довіряти, тому що і той же Шольц сказав, що
нам треба, щоб контролювати Таурус, відправляти військових на український фронт. Хоча це можна робити і дистанційно. Але, каже, а от Британія і Франція, вони можуть керувати, контролювати застосування своїх Storm Shadows і Скальп, відповідно, від Франції, дистанційно, тому вони не бояться. Ну, вони не тільки тому не бояться, тому що вони не бояться російського диктатора Путіна, що вони це роблять, і їм там ніде якась історична чи дитяча пам'ять не заважає. І от, дійсно, немає підстав нам не довіряти, тому що президент України Володимир Зеленський просто по кілька разів у тиждень уже говорить, а це і доводиться тим, що, бачите, навіть з Боліжжя ж немає істеричних реакцій, що на їхню територію вони завжди кажуть, прилітають українські безпілотники, але ж вони не кажуть, що прилітають Storm Shadow чи Скальпи, так, по тимчасово окупованих територіях, звісно, бо їм там не місце, і це наша земля, наша територія, і це входить в парадигму домовленостей із партнерами і контрактів щодо можливості застосування західної далекобійної зброї по тимчасово окупованих територіях. Тому що Російська Федерація прийшла, розпочала цю війну, забрала частину наших земель, ми їх собі повертаємо своє законне в рамках 1991 року кордонах. Тому ми можемо застосовувати далекобійну зброю від партнерів по цій території. А на ту ми й не посягаємо. Нам вистачить безпілотників, це раз, тому що їхнє виробництво масштабується. А два, нам просто, нам не треба. Ми не агресори, ми не вороги самі собі, і ми не діємо терористичними методами в 21 столітті, як це роблять сусідушки. Тож не боїться Британія, не доводиться президент України Володимир Зеленський, говорячи буквально напередодні в інтерв'ю італійському телеканалу Rai 1, що ми, так, нам дуже бракує ось такої далекобійної зброї. Саме вона могла би стати геймченджером на полі бою, фактично, з цим погоджуються і наші експерти. Зокрема, це говорить в нашому ефірі і Петро Черник, військовий експерт. До речі, друзі, заходьте, будь ласка, на YouTube 24, можете переглянути там нашу з ним сьогоднішню розмову. Зокрема, говорили про масовану атаку дронами на території Російської Федерації, куди поцілили, влучили, наскільки цей процес буде лише масштабуватися. І от про такі перестороги західних партнерів, та коли будуть ці блоки зняті, ми, відповідно, отримуємо зброю і отримуємо авіацію. І саме ці два компоненти дозволять кардинально і в швидких, доволі таких часових рамках переламати ситуацію на полі українського бою, тому що Росія продовжує тиснути, лізти після Авдіївки, типу окрилена якимись успіхами. 8 років вона фактично брала Авдіївку, а так-то з 10 жовтня і по середину лютого. То вона зараз думає, що якось їй щось вдається і суне далі. Але ми їх зупиняємо, тому що, по-перше, в нас ми розуміємо їхню тактику, ми розуміємо, що в нас є необхідність посилювати наші фортифікації, чим займаємося і займалися, бо вже з самої Авдіївки ми відходили, аби зберегти життя нашим військовим на більш вигідні підготовлені рубежі. Тому так, ворогу нічого не вдається. Заходьте, дивіться і бачимо, що підтримка є з усі біч. Ця підтримка відчується від наших західних партнерів і на черговому засіданні контактної оборонної групи з питань допомоги Україні «Рамштайн». І це вже буде ювілейний 20-й «Рамштайн» і буде він у березні. «Рамштайн-20» – наступне засідання контактної групи з питань оборони України відбудеться 19 березня на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. 19 березня, але 20-те засідання. Про це повідомляє прес-служба Військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки в Європі. Цитую повідомлення, міністр оборони Шалоїд Остін планує провести особисту зустріч контактної групи з питань оборони України на авіабазі «Рамштайн», Німеччина, 19 березня року 2024-го. У Військово-повітряних силах Сполучених Штатів Америки зазначили, що Остін знову запросив міністрів оборони та старших військових посадових осіб світу, щоб обговорити війну в Україні і різні проблеми безпеки, з якими стикаються союзники і партнери Сполучених Штатів Америки. У попередній, нагадаю, 19-й зустрічі контактної групи з питань оборони України 14 лютого вперше взяв участь новий головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський саме безпосередньо в цьому статусі. Сам Ллойд Остін тоді через свої постопераційні лікування брав участь дистанційно. Це бачимо, що планує провести особисто цю 20-ту зустріч. Тоді, 14 лютого, на зустрічі у форматі «Рамштайн» оформили коаліцію дронів, про яку я сьогодні говорила із нашим військовим експертом, майором запасу, ветераном російсько-української війни Олексієм Гетьманом. Заходьте, також хто пропустив, буде, звісно, фрагмент розмови чекати на YouTube 24. Принагідно підписуйтеся, будь ласка.
Це дуже допоможе нашим розмовам, бесідам, програмам та інтерв'ю просуватися просторами Ютубу. Так працюють його алгоритми. Спасибі, друзі, що обираєте нас майже без трішки 6,5 мільйонів. Тож давайте заокруглимо цю цифру. І ось тоді говорили на попередньому Рамштайну про коаліцію дронів. Ми знаємо, що дрони – це ще один компонент, який дозволяє повністю змінювати диспозицію на театрі бойових дій і по логістиці, по тиловому забезпеченню ворога. Все це теж дуже добре летить. Буквально день назад Канада долучилася до коаліції дронів, тож будемо чекати, що ця коаліція передасть нам 1 мільйон безпілотників. Ось так. Стежимо ми за засіданнями Рамштайн, звісно, і будемо повідомляти. Буквально за 10 днів, 19 березня, нагадаю, відбудеться вже 20-те засідання щодо надання нам допомоги. Це такі планові засідання, зустрічі країн-членів-учасників. Їх понад 50, 53, 54 країни завжди беруть участь в засіданні Рамштайну. От потім на болотах кажуть, що всі страни НАТО і 50+ проти нас воюють. Ну, але вони хай говорять, а наші партнери нам допомагають. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден тим часом відмовився пообіцяти, чи візьме участь у дебатах із майбутнім кандидатом на виборах від республіканців Дональдом Трампом, заявивши, що це залежатиме від дій його ймовірного опонента. Про це нам повідомляє видання Bloomberg. Це залежить від його поведінки, сказав Байден медіа у відповідь на запитання, чи планує він дебатувати з Трампом. Колишній президент заявив, який так хоче стати знову наступним, що готовий взяти участь у дебатах, організованих позапартійною комісією з президентських дебатів, яка наглядає за їхнім проведенням протягом останніх 3 десятиліть. Раніше Трамп викликав Байдена на дебати після того, як відмовився брати у них участь проти конкурентів із своєї партії під час праймеріс. У дописі у своїй соцмережі він зауважував, що для блага Сполучених Штатів Америки важливо, щоб вони з Байденом обговорили питання, які є життєво важливими для Сполучених Штатів та американського народу. Будь-де, будь-коли я закликаю до дебатів, наголосив тоді Трамп. Нагадаю, що остання суперниця Трампа в республіканській партії Нікі Хейлі вибула з перегонів в середу, фактично після супервівторка, за його результатами, практично забезпечивши екс-президенту номінацію від республіканців. Фактично залишилися формальності. Водночас американський мільярдер, скандальний власник соцмережі X Ілон Маск сказав, що не буде давати коштів на передвиборчу кампанію жодному кандидату на виборах президента США. Чи відбудуться ці дебати між Байденом та Трампом? Наскільки там може потенційно обговорюватися питання виділення допомоги Україні та взагалі російсько-української війни, і наскільки зараз пришвидшиться, можливо, бо вже бюджет проголосували, вже й все, виділення нам ось того пакету, на який ми так чекаємо, і яка може бути цьому альтернатива, бо про неї думають і в Білому домі, розглядають її і республіканці, так видається, принаймні про це пишуть медіа. Ми будемо говорити, друзі, просто зараз. І Богдан Ференц, експерт-міжнародник, з'являється на наших екранах. Пане Богдане, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні! Ради бачити. Героям слава! Дякую, що знайшли час на участь та долучилися. Пане Богдане, наскільки потрібні ці дебати? Як ви думаєте, чи вони відбудуться між Байденом і Трампом? На яку таку поведінку Байден зібрався дивитися трампівську? І питання російсько-української війни і до ось цих дебатів, наскільки воно тут може стати вирішальним? Ну і під час них, в якому світлі може обговорюватися? Чи це завжди стосується більше внутрішніх проблем і викликів для Сполучених Штатів Америки? Дивіться, з крайнього, дійсно, те, що стосується дебатів, особливо політичних, це традиційна така вже форма комунікації з електоратом, тому неодноразово ми були свідками навіть там не так цікавившись американською політикою, але дебатами, зокрема, особливо між ключовими кандидатами, починаючи там ще від історичних постатей, там 60-ті, 70-ті роки, коли ті чи інші кандидати, там Кеннеді, наприклад, використовували вже телебачення як можливість, так скажемо, комунікації не лише там, як раніше було більше по радіо, але й візуального образу сприйняття. Тому тут дійсно дебати – це важлива складова кампанії виборчої, але питання, для кого вони більш необхідні? На мою думку, це дійсно більше для Трампа і для його штабу ці дебати необхідні, тому що вони розуміють, що на фоні, так скажемо, можливо так визначати політтехнологи Трампа, на фоні Байдена Трамп може здатися, так скажемо, більш активним, скажімо так, більш, можливо, зухвалим, прямолінійним. І це допоможе мобілізувати ще дужче електорат, який підтримує
Трампа і вже республіканську партію, але знову ж таки нагадаю, що основна боротьба між ключовими штабами і кандидатами – це за тих американців, за той електорат, який ще не визначився або вагається. Тобто це ключовий фокус, на який найбільше, так скажемо, витрачається ресурсів у такій політичній боротьбі. Тому для Трампа ці дебати супер, необхідні, важливі. А для Байдена є більше, на мою думку, ризиків, ніж переваг. Тобто він в статусі діючого президента дійсно може таке рішення приймати. Я нагадаю, що Трамп не хотів дебатів всередині своєї партії, коли праймеріс проходили. Його також викликали на дебати, але він відмовлявся. Це вже, знову ж таки, характерна подекуди така поведінка, якщо ти відчуваєш, що тебе перевага суттєва над іншими кандидатами, і для них потрібні дебати більше, ніж для тебе, і ти просто відмовляєшся. Тому я думаю, що у штабі Байдена будуть зважати на ризики, які можуть бути безпосередньо, коли будуть дебати в живому, так скажемо, форматі, і де можуть бути певні складнощі, можливо, для Байдена в контексті комунікації. Щодо тем, звісно, це буде внутрішні, якщо такі дебати відбудуться, внутрішні питання, проблеми, насамперед, це міграція незаконна, це також кордон з Мексикою, це те, навколо чого вибудовують повністю свою кампанію республіканці. Але те, що стосується контексту російсько-української війни, я думаю, в рамках національних безпекових питань, а вони мають бути і мають обговорюватися, це будуть використовувати штаби, як ми побачили в промові Байдена, коли він відразу, до речі, в першій частині свого виступу, він закидав Трампу його такі досить зухвалі пропозиції для Путіна, да, діяти у той спосіб, у який він захоче, якщо ті чи інші держави-члени Європейські НАТО не будуть дотримуватись своїх умов щодо там сплати в бюджет спільний НАТО там 2% і таке інше. Тобто на цьому також питанні щодо там певних комунікацій або певного афіліювання з Росією і з Путіним, я думаю, штаб Байдена, як мінімум, буде далі відпрацьовувати цю всю історію для того, щоб отримати безпосередньо також на цьому фоні підтримку тих американців, які вважають, що це вкрай небезпечно для національних безпекових інтересів Сполучених Штатів Америки. Ну, а контекст підтримки України, я думаю, він може бути в контексті обговорення, але з прив'язкою до своїх безпекових інтересів насамперед і, так скажемо, боротьби з там або опанування з державою-агресоркою Російською Федерацією. Пане Богдане, як би ви взагалі оцінили градус виступу Байдена перед Конгресом? Тому що я більше скептицизму чую, мовляв, всі ці меседжі, зокрема, щодо підтримки України і неможливості дати Путіну виграти, і щодо порівняння Путіна з Гітлером, ми вже чули неодноразово, що цих слів уже, мовляв, достатньо, треба дії. А відтак, які вони мають зараз бути в умовах блокування зі сторони республіканців, виділення допомоги здебільшого, чи може якусь більш рішучу поведінку продемонструвати Байден, і тоді як? Який спосіб? Байден обмежений, як ми побачили, також прийняті рішення, особливо чим ближче вибори, тим більше республіканці відчувають в своїй стратегії, а вони розробляли ще і продовжують розробляти стратегії перемоги, скажімо так, над демократами, над Байденом. І вони розуміють, що, наприклад, от їхнє небажання або блокування прийняття того необхідного законодавчого акту про пакет допомоги Україні, там, Ізраїлю, Тайваню, на їхню думку, вони ставлять Байдена і його адміністрацію в положення залежності. Тому що, тобто, да, з одного боку, республіканці не можуть провести свої ініціативи і бажання щодо міграційної політики, яка є, на їхню думку, має бути набагато жорсткішою, ніж Байден пропонує. І таким чином тут серйозне зіткнення інтересів, насамперед внутрішньополітичних, це електоральна боротьба, вона призводить до того, що градус напруги, він зростає. І якщо не вдасться знайти все ж таки точки дотику, порозуміння, хоча такі шанси є, то буде складніше. Чим далі будуть вибори в
заходити там в квітень, в травень, в червень, тим складніше буде між собою демократам, республіканцям домовлятися. Але насамперед у республіканців там все зараз залежить від позиції Трампа. От яка буде позиція Трампа щодо цього питання, така далі генеральна лінія партії. І навіть ті, хто проти, наприклад, ті, хто відразу би проголосував за, наприклад, внесення там такого законодавчого акту, вони також подекуди дивляться, а яка ситуація всередині партії, зважаючи зараз на контекст виборів. Пане Богдане, від Трампа залежить і Джонсон, і його риторика. Це, очевидно, спікер Палати представників, що він ретранслює, думає, вагається. Але NBC News пише про те, що в Сполучених Штатах Америки працюють зараз над проєктом пакету допомоги, який пройде Конгрес, альтернативний. Його якраз представляють Джонсон і голови ключових комітетів, і республіканці. Але розробка ще на попередній стадії, дуже далека від повної реалізації. Якщо голосуватимуть, то в квітні. Що ми маємо розуміти про цей альтернативний варіант від республіканців? І квітень – це реалістичний місяць, і отак, як ми з вами говоримо, то може відкладатися ще далі, далі і далі, і взагалі час прогнозувати тяжко. Багато моїх колег прогнозували ще в минулому році, в листопаді місяці, що все буде швидко і рішення буде схвалене максимум там в кінці листопада, в грудні. Я цього не робив. Так. Не тому, що я знав, яким чином дійсно будуть розгортатися подетально події там в Сенаті, в Конгресі між республіканцями і демократами, а тому, що я вважаю, що навіть, можливо, сам Джонсон до кінця знає, типу, а коли яке рішення буде прийнято, тому що подекуди видозмінюються оці контексти, внутрішній від, по-перше, комунікації за лаштунками, які відбуваються між демократами, між республіканцями. По-друге, варто враховувати також, хоча він зараз менше враховується, фактор ситуації на фронті безпосередньо. Він також визначає, він також впливає, скажімо так, на прийняття того чи іншого рішення. Етапність російської війни, вона подекуди наших західних партнерів або стимулювала швидше надавати нам то чи інше озброєння, або навпаки, вони там обговорювали щось довго, приймали рішення і не так швидко реагували, як цього потрібно, необхідно було. Тому тут є певні виклики, пов'язані з тим, що, наприклад, якщо це буде тільки ініціатива республіканців по допомозі, і там не будуть враховані ті там суми, критерії, які пропонували демократи, то можуть бути також проблеми із проходженням, із підготовкою. Тут інше питання, чи готовий Джонсон і республіканська фракція до пришвидшеної процедури і до дійсно, так скажемо, пошуку конструктиву, чи вони, власне, будуть далі використовувати цей інструмент для того, щоб отримати свої преференції політичного характеру у вирішенні своєї ключової тематики міграційної політики. От, власне, отут, бачите, ця взаємозалежність, на жаль, зараз дуже серйозним є фактором, який впливає на загальну ситуацію. Так, і тут ми ставимо і знак питання, і дві крапки біля нього, тому що не можемо спрогнозувати конкретно. Що прогнозував і що, на що розраховував президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, коли напередодні під час зустрічі з гарантом українським говорив, що ну давайте і вашим, і нашим саміт миру, і Росію там почуємо. Йому вже відповів президент України Володимир Зеленський, відповіли і в нашому офісі. Ну, взагалі, ми слухати нікого не будемо, це очевидно на загал. На що розраховував, чи просто так нагадував про те, що завжди радий надати свій переговорний майданчик, свою країну для цього Ердоган. І як ви думаєте, все-таки, чи корелювалася ця його пропозиція із Кремлем? Чи це винятково його таке нагадування про світове лідерство, про те, що він голуб миру? Давайте по порядку. Я думаю, що Туреччина зараз хоче відновити, так скажемо, своє позиціонування у ролі медіатора. Цим Туреччина займалася з самого початку повномасштабного вторгнення. Це перше. Потім, коли у них відбувалися вибори президентські, ну вони трішки випали з цього процесу, тоді трішки навіть Китай більше включився, почав займатися елементами човникової дипломатії, спецпредставник, приїздив до нас, приїздив там в Москву, до європейських столиць. Але ми не побачили результативності щодо таких кроків. І, до речі, тут якраз я прогнозував, що навряд чи можна очікувати якоїсь результативності щодо досягнення справедливого миру, тому що та чи інша країна, вона насамперед
керується своїми інтересами. Ці інтереси не завжди можуть співпадати, наприклад, з нашими інтересами повністю. Але потрібно враховувати дійсно бажання Анкари бути не лише там регіональним лідером, скажімо так, а отримувати певні бонуси, преференції щодо такої ролі і такого позиціонування. І вони їх отримують. Якщо ми заглибимось, вони з одного боку є державою-членом НАТО, вони співпрацюють, і ми з ними співпрацюємо в різних секторах. Вони визнають нашу суверенітет, територіальну цілісність, тобто тут питань ніяких немає, але в той же час вони продовжують працювати з державою-агресоркою, у них є спільні проекти, бізнес-інтереси в енергетичній сфері і там в багатьох інших сферах. Тому тут для Анкари, я думаю, ця ініціативність, це бажання поновлення своєї ролі у потенційно медіативних процесах. Нагадаю, до цієї зустрічі між президентами Ердоганом і Зеленським відбулася зустріч міністрів закордонних справ різних країн, включаючи від Російської Федерації, Лавров також був присутній, і вони мали розмови з міністром закордонних справ Туреччини. Тому я не виключаю, що деякі такі формати також і моменти обговорювалися, звісно. Але знову ж таки побачимо, яким чином далі Туреччина буде не лише позиціонувати себе, а пропонувати щось конкретне. Нагадаю, в контексті і обміну полонених також Туреччина в деяких періодах відігравала важливу роль, і тут потрібно з цим нам далі також працювати. Пане Богдане, формула миру, саме наша, обговорювалася і потенційний майбутній саміт миру, який готується вперше на рівні глав держав в Туреччині. Ми так розуміємо, між президентом Туреччини і президентом України Володимиром Зеленським. А у вас є якісь очікування такі конкретні від цього саміту? Це чи поки ми ще говоримо все-таки про символізм? Тобто, які перспективи і надії на нього покладати? Я думаю, що якщо йдеться мова про ту ініціативу, яка була запропонована Швейцарією, нагадаю, після візиту, до речі, Зеленського. І я не чув, щоб від неї відмовлялися і в Швейцарії, і у нас. Тобто Швейцарія може бути такою країною, яка може дійсно допомогти в проведенні саміту щодо формули миру з багатьма лідерами багатьох держав. Тому тут, можливо, якраз Анкара хотіла би перехопити цю ініціативу з одного боку і включити Російську Федерацію до учасників. Натомість наше бачення, щоб напрацювати з багатьма країнами, не скажу лише західними, але з країнами бажано іншої географії, спільну позицію щодо якраз досягнення цього справедливого миру, а вже потім, щоб якраз це позиціонування було не лише від України, але спільним, а вже потім шукати ті чи інші формати, які б, можливо, давали контекст обговорення щодо подальших кроків, щодо досягнення цього. Що шукав і шукає Лі Хуей, спецпредставник Китаю з питань Євразії і російсько-української, вони називаються українська криза, але російсько-української війни, який ще їздить і продовжує свій вояж у рамках другого турне човникової дипломатії? Чи побачимо ми Китай, як ви думаєте, чи саме від цього турне і залежатиме подальша дія і позиція Китаю щодо російсько-української війни на ось цьому саміті миру? Бо я думаю, що Сі Цзіньпін ще навряд чи буде ось так долучатися. Я думаю, що ні, не буде на цьому етапі. Тобто Сі Цзіньпін може долучатися вже тоді, коли проглядаються конкретні результати. А поки навряд чи можна казати, що ті результати проглядаються. Це перше. І, до речі, Китай не дуже активно брав участь у тих зустрічах, які були на рівні радників національної безпеки. Один раз. Тобто це також певний, скажімо, момент, на який варто звертати увагу. Для мене питання, чи є якась синхронізація між цими всіма, так скажемо, бажаючими, оце також питання. Я не виключаю, що Росія, так скажемо, з свого боку або стимулює ті чи інші процеси, або принаймні комунікує за рахунок якраз там і китайської, і частково турецької сторони, для того, щоб формати обговорювалися і в тому числі західними країнами, і насамперед Сполученими Штатами Америки.
Але в нас позиція не зміна, вони то можуть і змовлятися, і говорити, а ми їм все відповіли, за яких умов можливі, які з ними переговори. Поки що ні за яких, бо вони вбивають, бомблять нас і хочуть знищити. Ось це єдина їхня мета. Пане Богдане, я вам дуже дякую за це включення, спасибі вам велике, що ви знаходите час, і за ваші реалістичні прогнози. Бачите, завжди ми з вами не вангуємо, аналізуємо, так воно по тому потім і відбувається. Будемо всі ці теми відстежувати, до наступних зустрічей, на все добре. До побачення. До побачення. Богдан Ференц, експерт міжнародних, був разом зі мною. В Москві поліцейських перевели на посилений режим через можливість отих терактів. Зараз нагадаю, яких повідомляють про це медіа. Кількість патрульних груп у центрі Москви і на деяких видах транспорту збільшено у 2-2,5 рази. Також повідомляю, що на чергування відправили співробітників в одязі цивільному. І зазначається, що в складі патруля обов'язково має бути і дівчина. Це в них що, скрепи везде і тут працюють? Ну да, то як то будуть йти 2 патрульних? Боже, це ж ота заборонена екстремістська ЛГБТ-організація в оплаті. Ще й переодягнута. Такого допустить просто нельзя. Тому що ж як це вони ще й покажуть цю свою сутність. А чому ось це посилений режим патрулювання взагалі відбувається? Та нагадаю, що ситуація дивна і заплутана, як кажуть часто деякі наші експерти, але спробуємо розібратися принаймні за фактажем. Посольство США днями, буквально напередодні, попередило про неминучі теракти в Російській Федерації, про напади екстремістів у Москві. Посольстві зазначили, нагадаю, що людям слід уникати концертів і натовпів та бути уважними до свого оточення. Посольство США в Росії попередило, що екстремісти планують неминучий напад на Москву через кілька годин після того, як російські служби безпеки заявляли, що завадили запланованому обстрілу синагоги буцімто осередком афганського підрозділу Ісламської держави, як пише Reuters, посольство, яке неодноразово закликало всіх громадян США негайно покинути Росію, не повідомило жодних подробиць щодо характеру загрози, але заявило, що людям варто уникати концертів і скупчень людей та уважно стежити і пильнувати за тим, хто поруч з ними, за своїм оточенням. Посольство відстежує повідомлення про те, що в екстремістів є неминучі плани атакувати великі зібрання в Москві, включно з концертами, і громадянам США варто рекомендувати уникати великих зібрань протягом наступних 48 годин, йдеться на сайті посольства. Воно також опублікувало своє попередження за кілька годин після того, як Федеральна служба безпеки Росії, головний спадкоємець радянського КДБ, заявила, що буцімто запобігла нападу на синагогу в Москві, вчиненому осередком войовничого мусульманського сунітського угруповання «Ісламська держава». Союзники США, включно з Великою Британією, Канадою, Південною Кореєю і Латвією, повторили це попередження США і порадили своїм громадянам не їздити в Росію. Більшість західних країн радять утриматися від поїздок у Росію і заявляють, що їхнім громадянам пошвидше виїхати. В Сполучених Штатах встановлено найвищий рівень попереджень для Росії – червоний, не подорожувати. Такий самий рівень, що і в Афганістані, Сирії, Ємені, Південному Судані та Ірані. Терористична федерація. ФСБ заявила, ото було, що осередок Ісламської держави діяв у Калузькій області Росії, як частина афганського підрозділу угруповання, відомого як ІДІЛ Харасан, яке прагне до створення халіфату на території Афганістану, Пакистану, Туркменістану, Таджикистану, Узбекистану і Ірану. От, можливо, це росіяни самі готують такі провокації. І може хочеться якось використати. Можливо, дійсно можуть бути зсередині небезпечні в них такі елементи. Ну, на загал, чого взагалі їздити на територію Російської Федерації, країни-терористки, країни-агресорки, немає чого там шукати, бо з неї можна і не повернутися. Як показує і доля журналістів, як то Гершковича, і громадян зі Сполучених Штатів Америки. А потім ми бачимо, чого вартують ці домовленості щодо обмінів чи перемовин із Росією. Просто нічого. Яйця виїденого, бо ось такі вони. А тим часом це все може відбуватися і на фоні того, що Путін готується до своїх перевиборів, призначення свого переінавгурації, і посилює він тиск, зокрема, на тимчасово окупованих територіях наших, бо охочих там його підтримувати від душі, серця і доброті немає, тому він закручує свою репресивну машину. Він не розуміє, що насильно міл не будеш, він уже давно втратив зв'язок з реальністю, а от механізми і методи утиск і в переслідувань і репресій, на жаль, ще має. Але це ненадовго. Ось про це й будемо говорити зараз. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, з'являється на моїх і на ваших екранах. Пане Сергію, щиро вітаю, раді бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна. Завжди Україна була, є і буде. Пане Сергію, каже Наталія Гуменюк, речниця об'єднаного командування Сил оборони Півдня, про те, що окупанти зараз максимально тиснуть на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Не виключає вона також здійснення ворогом і там провокацій, і терактів для подальшого звинувачення в цих подіях Сил оборони України. В чому проявляється ця небезпека і ось цей тиск? Ну, зараз окупанти готуються до другого туру виборів, ну, до головного, як вони вважають його, турів виборів президента Російської Федерації. Перший передчасне голосування вже пройшло на окупованій території, там, де окупанти влаштовували фактично таке псевдодійство під виглядом скоморох, яких позавозили з Криму, для того, щоб створити пропагандистську картинку, начебто люди йдуть голосувати, і начебто є бажаючі охочих, але, як ми бачили, то вулиці були пустинні, всі їх виборчі дільниці абсолютно були пусті, і тоді окупанти вдалися до того, що в супроводі військових вони просто ходили по хатам і ловили людей на вулицях, навіть не вимагаючи паспорту, навіть не звіряючи жодних списків, бо в них їх просто немає, а змушували людей ставити галочку і голосувати ось ці урни. Зараз вони готуються до другого туру, і знову-таки посилився тиск, абсолютно вірно, посилився тиск по всій окупованій території, бо працює система доносів. Та в Генічеському районі був затриманий журналіст Геннадій Смак по доносу, і його зараз окупанти затримали і тривають в одному з слідчих ізоляторів в Новотроїцьку, саме перевезли і погрожують, що його будуть засуджувати за 20 років. На 20 років засуджувати. Навіть дали йому там якогось безкоштовного адвоката, але йому вміняють те, що він демонстрував відео з Чонгару в момент вторгнення. Тобто, фактично, це показовий тиск будь на кого, і показовий тиск на те, що у разі будь-якої незгоди, а тут навіть незгоди не було, тут просто журналіст, який перебував зі своїми батьками, хворими батьками на окупованій території, просто піддався зараз, спустя 2 роки окупації, черговій репресії. Як ми бачимо, ці репресії не вщухають, а знову періодично посилюються для демонстрації того, що будь з ким буде так само задіяно, будь-хто може бути затриманий, тому це чергове залякування людей на окупованих територіях. Пане Сергію, а що ж не розуміє російський диктатор, що насильно міл не будеш? Я боюся уявити навіть, що в нього, напевно, взагалі всі вожі відпустяться, і після своїх так званих перевиборів він може піти на ще більше закручування, чи вже всі методи використані на тимчасово окупованих наших територіях, зокрема й нашої Херсонської області? Ну, як ми бачимо, не всі. Як ми бачимо, що ці утиски продовжуються, як ми бачимо, залякування продовжується, як ми бачимо, подомовий обход продовжується, навіть під виглядом соцопитувань, але все ж таки окупанти і колаборанти виявляють людей, які просто, ну, там, може, мімікою виявили невдовольство, да, ось цими опитуваннями про Путіна. А окупанти і колаборанти беруть цих людей на карандаш для того, щоб прийти до них з обшуками, для того, щоб прийти до них з репресіями. Тому в окупантів, знаєте, використали всі методи і заспокоїлися, що начебто вони дотиснули людей, в них такого немає. Вони постійно посилюють тиск, вони постійно знущаються над нашими людьми в окупації. І просто люди на зараз заручники на окупованих територіях. Їм за це все Гаага їх чекає, і, звісно, і не лише вона. А що зараз відбувається із помешканнями, домівками, оселями українців, які залишили їх на тимчасово окупованих територіях? Що окупанти їх перетворюють чи продовжують незаконно конфісковувати і привласнювати собі?
Окупанти на сьогоднішній день вже провели ідентифікацію тих осель, які залишили люди і виїхали з непідконтрольної території. І туди просто абсолютно без будь-якої згоди засіляють росіян, яких командирують саме на окупованій території. Зараз дуже багато таких росіян приїхало якраз для організації ось цих псевдовиборів, тому розсіляються по домівках. По приватному сектору розсіляють військових, тобто іде фактично незаконне заселення тих помешкань і будинків, які залишили люди, виїхавши з окупованої території. Надалі вони погрожують, що все буде визнано безхозним і відповідно конфісковуватись. Прикладів конфіскації поки що не було, поки є незаконне заселення, але вони досить серйозно кажуть про те, що все буде конфісковане, і це стосується не тільки приватного майна, це стосується не тільки осель, домівок, це стосується і підприємств тих власників, які виїхали з окупованої території. По підприємствам окупанти кажуть, що вони будуть підлягати націоналізації і відповідно тоді перерозподілятися тих підприємців, які перереєструвалися за російським законодавством. А по приватним домівкам, оселям, це буде так само націоналізація і перерозподіл серед начебто тих, хто буде бажати там заселятися. Пане Сергію, також повідомляється зараз про те, що росіяни чомусь затримують зарплати і не можуть знайти гроші на тимчасово окупованих територіях для виплати працівникам, зокрема, бюджетних установ. А що ж це «Руський мір» не профінансований, немає грошей? Як це так? Ну, це вже не перший випадок затримки там заробітних плат, соціальних виплат, які вони оголошували на окупованих територіях. Ну і вже другий раз це знову такі колаборанти, вірніше окупанти звинувачують колаборантів того самого Сальдо, закидають, що це неефективне управлінські рішення, які там затримують виплати заробітних плат. Тобто вони в таких випадках звинувачують тих колаборантів, які погодились на них працювати, тоді, коли там виплачують ті всі заборгованості, кажуть, ось бачите, ми все ж таки розібралися і виправили ситуацію. Тобто це періодично стає на окупованих територіях і періодично в них є саме такі недофінансування. Пане Сергію, не періодично, а постійно, просто регулярно ворог обстрілює наше правобережжя з лівобережжя Херсонської області. Скажіть, будь ласка, яка зараз безпекова ситуація, що використовує ворог і наскільки посилюються, зокрема, і перед цими фейковими виборами обстріли наших земель і наших мирних мешканців? Знаєте, вчора ввечері, близько 10-ї вечора, окупанти завдали удар авіабомбою прямо по місту Херсон. Я думаю, що ця стрічка облетіла всю країну. І ви знаєте, вибух був настільки потужний, що здригнулося все місто. Навіть ті люди, які були в віддалених районах Херсона від цього взриву, то сказали, що таке враження, що просто здригнулося абсолютно все місто. Але ж це був не одинокий такий випуск авіабомби. Зразу за авіабомбою розпочався масований артилерійський обстріл. Тобто авіабомба – це була старт обстрілу. А далі масований артилерійський обстріл, і окупанти намагалися зробити так, щоб просто не було можливості допомогти людям, які постраждали від цього авіаудара. Для того, щоб не було можливості надати допомогу пораненим, евакуювати людей з-під завалів. І саме масований обстріл тривав там доволі тривалий час. Але все одно вдалося там і семирічного хлопчика врятувати, і витягти людей з-під завалів. Героїчною працею наших працівників ДСНС, ліквідаторів, це все вдалося зробити. Але знаєте, що найбільше
більш цинічно те, що окупанти в своїх пабліках ось цей масований обстріл і авіабомбою, і артилерією назвали празднічним салютом. Тобто цинічність окупантів переходить абсолютно всі межі, тому що вони просто навмисно залякують цивільних людей, обстрілюють цивільні домівки. Сьогодні зранку артилерійський обстріл масований знову повторився по місту Херсону, знову по багатоповерхівкам, знову по приватному сектору і, на превеликий жаль, це не припиняється. Хай вони похоронний марш собі включають і слухають його, щоб точно запам'ятати, як воно скоро для них, для всіх звучатиме, бо дехто там півдня проживає і не встигає почути. В Херсонській області фортифікації на правому березі потужні, але ми не розслабляємося, ми і далі їх облаштовуємо. Про це говорить вже згадана мною Наталія Гуменюк, яка там дійсно зараз ситуація, і чи ворог теж на лівобережжі продовжує окопуватися, які їхні там дії, на загал, що відомо, в нас буквально півтори хвилинки. Ну, роботи по розбудові фортифікаційних споруд на правобережній частині області тривають. Разом з роботами по відновленню, разом з роботою по евакуацію, тому що знову таки внаслідок цих обстрілів страждає і багато людей залишається без житла. В свою чергу і окупанти облаштовують оборонні споруди на лівобережній частині Херсонщини, але разом з тим болючою точкою в них все одно залишається лівобережна частина. Навіть незважаючи на те, що Шойгу там відзвітував Путіну, що все ліквідовано і так далі, але їм там дуже боляче, і можна зробити висновки, що Шойгу трошечки поспішив, і не трошечки, а дуже сильно поспішив, тому що це є така пухлина для окупантів, яка не дає їм спокою. Про стратегічність утримання цих плацдармів важко казати, де й не будемо це казати, це справа військових, а от те, що окупантам боляче, те, що окупанти не знають, як на це реагувати, і те, що вже доноситься це навіть до Путлера, то ми бачимо, що окупанти дуже нервують з цього приводу. І дуже добре. Вони коли сильно нервують, то ми ще більше заспокоїмося і робимо свою справу, виганяємо їх з нашої землі. Пане Сергію, дякую вам дуже. Херсонщина – це Україна однозначно. Спасибі вам, що ви разом із нами, за вашу позицію і за включення. До наступних зустрічей. Сергій Хлайн, депутат Херсонської обласної ради. Говорили ми про дії російських терористів-окупантів на Херсонщині. Недовго їм там не лишилося. Бреши не бреши, а правду ж не приховати. Немає побід, ні, і не буде. Зате буде наш ефір постійно, друзі. Я вже з вами, Ірина Узлова, сьогодні буду прощатися, але побачимось на цьому ж місці вже в понеділок о 10-й. Та й стріми, інтерв'ю, все готуємо. Приходьте на Ютуб, відповідаю тут всім і кожному. Дуже рада за ваші перегляди, за ваші безмежно теплі, завжди слова. Мені дуже приємно читати. Вибачте, кому не встигаю, відповідаю, працюємо, тому, але знаєте, ціную кожного, чекаю кожного, тож приходьте, будь ласка. Також чекаю, звісно, на нашу спільну підтримку наших Збройних сил України. Нагадаю, що триває наш збір на бус Volkswagen Т-5 для бригади помста гвардії наступу. 350 тисяч нам потрібно, і вже 35% ми разом і зібрали. Тож дуже дякую, що ви активні не лише на словах, а й на діях. І доводите свою любов до наших Збройних сил України, а відтак і віру в нашу перемогу, це обов'язково буде. Кілька хвилин паузи буде зараз, а потім Альбіна Підгірняк з'явиться в цій студії. Ви теж приходьте, буде цікаво.